Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Будь-які овочі та фрукти можуть перетворитися на справжній шедевр, якщо вони у вмілих руках. Отож, сьогодні знайомимо вас з гостем, який вже є у нашій студії. Прийшов він не сам, приніс з собою ось такого гарбуза. І ми маємо змогу познайомити вас з Віталієм Лапінським, шеф-кухарем і спеціалістом з карвінгу. Отож, будемо вирізати ось цього чудового гарбуза. Я думаю, що багатьом знадобиться таке вміння. І, пане Віталію, вітаємо вас також. Раді вас бачити. І знаємо, що карвінг – це справа покликання більше для вас, тому що ви так кухар, шеф-кухар. Але займаєтесь і карвінгом також. Тобто ви знаєте, що овочі, вони обов'язково повинні підходити для того, щоб займатися такою справою. Тож, які саме найбільше підходять? На ваше розуміння. Ну, діло в тому, що овоч для карвінга должен быть чуть-чуть зеленковатый. Угу. Почему? Потому что переспевшие овощи, они мягкие, и они, как правило, не тримаются. Не держатся, да. Вот, то есть, обалденно, тыква. Как раз в сезон арбуз подходит вот так вот. Угу. У меня есть в работе в моей, есть ягода любви. Это такий сердечко с кавуна? Ні. Кавун – це ягода. Ягода. Я зрозуміла, звичайно. Так. І даруємо на весілля молодим. Ага. Так. І він в формі серця? Чи ні? Ні. Цілий кавун і вирізаний цвітком. Квітками вирізаний. Так, зрозуміло. Ну, тобто, можна зробити з кавуна все, що завгодно. Ну, я думаю, може, я просто подумала, що серце якось там з коханням пов'язане, з кавуном, червоним. Можна і серце вирізати, можна і слова якісь. І слова навіть. А що можна з гарбузом зробити? Ну, звичайно, всі знають, що гарбуз, очі вирізають, рота вирізають. Чим страшніше, тим краще, так? Ну, це праздник Хеллоуін, його прийшов к нам неожиданно, да? От, недавно. От. Ну, ми зараз як-то стараємося. Угу. Ви собі якусь будете авторську техніку на цьому гарбузу випробовувати? Ну, смотрите, є два варіанти. Допустим, на Хеллоуін вирізаються, можна вирізати большую таку голову, от, різні там монстриків, там, та все що угодно, наскільки хватить фантазії, да. А можна вирізати світильник Джека. От, ну, світильник Джека, скажу чесно, вирізати попроще. Вот, почему? Потому что, ну, там он и это самое, меньше занимает времени, ну, и техника чуть-чуть другая. Не надо понимать строение глаз, пропорции там какие-то. Почему? Потому что в скульптуре, вот, когда вырезаешь голову, все равно нужно понимать, что вот, ну, вы есть, же как художник есть, працюете. Тут даже и художник, и еще есть вот от докторов. Надо понимать, где какие мышцы, какие... Ого! Да, это очень серьезно. Почему? Потому что ты можешь вырезать даже любого монстрика, да, вот, да, у него там будет какой-то дефект. Ну, все равно, что и глаза могут быть на разных уровнях, но строение глаза-то все равно должно быть. Объем вот, сделать треба, да? Яблоко, да? Вот ого, это вот, зрачок обязательно должен быть, брови, над, вот это вот, дуги надбровные. Mm. Вот. А дальше уже ты уже смотришь, там, что ему там сделать. Или загладить щечки, чтобы были гладенькие. Виталий, вот. А вам вистачить или... эти 15 хвилин, ну, для такой работы? Я думаю, что в следующий раз мы, вы попросите нам расширить чуть-чуть, да, время. Можливо. Мы вырежем, да, вырежем. Ага, сделаем такую скульптурную, да, композицию. Ну, скажу честно, думаю, часа три выделят же. Три години? Ну, а что не? Ну, не знаю, не знаю. Ну, почему? Не знаю, пане Віталію. Ну, хіба що, може, знаєте, ми частково підготуємось, так, щоб багато часу не займати. А за 15 хвилин що можна зробити? От з цим гарбузом? Ну, будемо робити щось зараз. Обов'язково. От це от можна використовувати любую тику. От, любую тику. Ну, от це от вирощено спеціально. Я вже другий рік займаюся селекцією. І ця тиква спеціально от іменно вирощена для Хеллоуіна. Іменно для світильника Джека. Она в своем... Ви так підписуєте, так. Гарбуз вирощений спеціально... Ні, не так. Все поле сіється одним гарбузом. От. І це саме. Ну, от експериментально у нас зараз там десь штук 300 є. Так,
300 гарбузів? Да. Це щоб у всіх були вже. Это, ну, у моїх родственников там в селі вони послушались мене і то саме. І вирішили таки засіяти. Ага. Да. Ну і такі виросли класні гарбузи. Він повинен бути оранжевий обов'язково, так? Оці зеленкуваті, якісь ще жовті не підходять. Не, ну дело в том, что подходят, можно с любого вырезать. Единственное, что тот, который зеленковатый, тот, который растет у нас, он называется волосский горих. Mm. Он очень твердый, а в него можно просто нож, ну, взломать. Просто mm-hmm. поломать. Вот. И в работе он вообще не годится. Mm. Вот. Еще есть, ну, такие тыквы, там, как гитара, да, допустим. А, так. Вот. Мускатные там вот эти сорта разные. Они тоже классные, вкусные, у них твердая мякоть, и они подходят больше там под вазы, там, под это самое. У них толстая мякоть, угу. а вам нужно здесь вот сделать, тут мякоть небольшая, ну вот так вот где-то, может быть, где больше. И ты можешь быстренько все это сделать, классно, аккуратненько, угу. у тебя получается, и потому так мало времени уходит. Угу. А если будет, если у нас была б вот этот волоський горіх, зеленый. То мы б тут еще довго. Ну, мы бы его еще сюда не занесли, если бы он был такого размера. Вот. То есть, а так у нас все. Ну, він, дивіться, гарбуз класний, він свіжий, він ну, красивий, вже да? готовий. Я дивлюсь, просто він такий яскравий, аж такого класного кольору. Ну, як треба, все як треба. Український гарбуз, чудовий. Ми знімаємо з нього шапочку, так? Верхню частину. Да, нам треба відрізати, ну, для того, щоб... Вообще светильник джека подразумевает под собой, что вовнутрь надо поставить, как обычно, эта свечка. Вот. Но у нас были такие моменты, там я вот был там, на разных соревнованиях, да, в целях пожарной безопасности запрещали свечи ставить. Вот просто тупо, ну нельзя использовать открытый огонь, хоть как. Выходили как? Включали мобилку. Ага, и пока хватает батареек, фонарик горит, и оно там, оно, вот чем свечка хороша, да, там какое-то колебание, мерцание, оно вот это вот все так, и в темной комнате получается у тебя как живое существо там какое-то. Ну так, вот. так. Ну телефон чуть-чуть, там не так, конечно, ну все довольно таки. Ну знайдемо ми свічку, то не проблема, нам головне ж вирізати, правда, щоб це вже ну, да. був ефект. Да. Так, ну що, малювати щось треба? Нам надо, ну... Если очень просто, ну не то, чтобы просто, хочется так, чтобы было. Можно в интернете там скачать, есть такие, как схемки, да, угу. рисунки. Вот, и просто перевести, ну, выдавить там, перевести. Ну, если уже, ну, как бы, совсем. Я думаю, что люди ж знают, как розташовані очи, знают, где рота треба вырезать. Нет, в данном случае можно не знать, как там глаза там, или рот там, или еще. Вот. Тут главное, насколько вот, хватает фантазии. Тут вообще нету никаких законов. Ага. Ну давайте уже приступаем, ну, уже режем. Мы режем. Вырезаем эту самую штуку, да? Ну, шапочку. Да, шапочку ну, мы уже вырезали. Да, вот в принципе мы уже ее... Вот. Ну, бачите, як добре. Да. А у вас такий маленький ножик. Так, спеціальний нож, такий, прям такой, ніж... для того самого, для карвінга. Називається тайський нож. Він дуже гострий? Ну, так, да, дуже острий. Треба слідити за ним, щоб він був острий. Це вже, вже форма тайського ножа. Це, коротше, у нас вже тут. Він такий тонесенький, щоб робити різні розрізи, різного різної форми. Давайте я вам тоді скажу вже про карвінг, да? Так, вот. Самое главное в карвінгі это вот держать його як ручку, вот как ти пишеш. Самый первый урок, который, если я там кого-то учу, да, вот пальчиком вот этим, который для колечка. Вот. Мы упираемся в разносик и вот так вот пишем: "Мама мила раму". Помните, да? Вот. Что, треба писати прям ножем? Ну, вот так вот пишешь, рисуешь ним. И вот именно вот эти движения и помогают тебе. Палец для страховки. Почему? Потому что ты можешь вот так вот резать его, да? Вот. Угу. Если не будет пальца, ты можешь соскочить и порезать руку там или еще что-то. Именно вот это вот для страховки. Ну и, конечно же, да, и, конечно же, вот когда ты работаешь вот в такой технике, да, это... Ой, як гарно рваный, у вас виходить. Рваный этот самый. Край. То есть вот так вот убираешь, у тебя получается вот такой вот лепесточек. Конечно же, это все получается, ну, когда там на редьке там, или еще на чем-то, свекла, морковь, все что угодно. Вот этот лепесточек, вот он
Ой, який гарненький. Шкода, є, що його не є так. Є карвінг вліво, є рез вправо. Вот. І все це вважається. Угу. Я когда-то в 2008 году поехал, учился самостоятельно, поехал на соревнования, и там у меня обнаружили 5 видов карвинга. Нічого собі. Я такий, Бог ти мой, я навіть не знав, що це віде. А як карвинга. У вас от в змаганнях, це ж люди беруть участь з різних країн, мабуть, так? Або з України, да. Наприклад, їздять. Ну от, саме большое моє соревнування, яке було в 2014 году, це був чемпіонат міра по кулінарному іскусству в Люксембурзі. І що ви там отримали? Досвід. Gold medal. Окрім... Gold? Так. Так ви, значить, тепер трохи найкращий. Найкращий як... спеціаліст з карвінгу, так? А що ви тим побачили для себе цікавого? Чи, ні, там чи ви много. Тільки показали ні, себе? Ні, там дуже багато достойних спеціалістів було. І не буду скривати секрет этот или ще один. У повару нету такої оцінки, як в спорті. Угу. Перший прийшов і все. Там для того, щоб отримати золоту медаль, треба набрати від 90 до 100 балів. Вот. Я мог набрати 90. Вы 99, дадут золотую медаль и вам, и мне. Угу. И вот сколько ходит европейское жюри. Вот, оценивают каждого участника. Да, оценивают. И потом, если класс. Набрал 70-80, бронза 80-90, серебро 90-100. Золото, вот, у вас золото. Золото. А вы что-то показывали таке авторское, чи там было да, багато? Там была, большая композиция. Вот, там были очень, по цветам было и голова была. Угу. Вот, вообще было при подготовке была задумка сделать две одинаковые головы. И тумина, чтобы они были как близнецы. Вот. Я готовился так, что вот я сделал там один рез на этой, сделал на этой. Тут. И потом уже, уже перед самим соревнованием. Вообще условий не было никаких, мы там в хостеле жили. Вот. Ну, в общем, для Украины это очень дорого. Угу. Вот. Хотя это было в 2014 году. Вот. Ну, бачите, добре, що ми, ви поїхали. Ви самостійно поїхали ж, правильно? Да, да. Це добре. Коли людина так хоче показати свою майстерність і йде до найкращих результатів, це взагалі це для України, по-перше, плюс, так? Ну і для вас особисто, як для чемпіона, і для людини, яка обрала собі ту справу свого життя. Ну це ж для вас добре, що ви тепер знаєте точно, що ви найкращий. Вже 7 років пройшло. 7 років, але все одно. Так, гарбуз, значить, так, давайте вирізати. Зайти, наверное. Да? Давайте нам надо, спробуем. Нам надо обязательно. Я пользуюсь вот такой ложкой большой. Вытягаете меньшей, да. И мы вот вычищаем вот эти вот все семечки, короче говоря. Угу. Вот это вот все. Вот так вот делаем. Ну, то есть работа несложная. Я думаю, все знают, что угу. это такое. Вот. Вот так, так вот. Повычищали гарбуз середины, так. Да, практически помыть его там, можно еще. Угу. Вот. Я думаю, вот так вот. Якщо для таких цілей використовуємо гарбуз, то його, мабуть, ж ніхто вже і не їсть. Тобто його потім використали і викинули, вже все. Ні, я думаю, що чому? Можна його ще кушати. Вот, сейчас я сачок сюди поставлю. Угу, угу. Вот, можна і кушати. І кашу сварити, щоб добро пропадати. А ви взагалі як? Любите з гарбуза страви? Ой, обалденно. Я не знаю, у мене або організм требує, або це саме, я взагалі, от ця тиква запечена, або оладушки з тиквою. Угу. Вот. А тиква ще ж дуже хороша. Я коли-то резав, і нож падає, коли кончиком упаде на пол, угу. Вот, то все, пиши пропало. Отакий саме, да. Для карвінгу. І я, а ножи, это сейчас можно их купить там задорого, не задорого, можно купить. А угу. раньше, то считай, сколько, 2007 год, это сколько, уже больше 10 лет. Вот, их вообще не было, там вырезать, найти. И он падает такой, я уронил его, и я его так вот хватаю, и, пробиваю так два пальца, и он у меня вот так висит, Ой-ой-ой. Вот, такая вот, жалко было так ножа, вот. А тыква, она ж как йод, вообще зажило за два дня, я реально, честно говорю,
Без этих самых, без обмана, вообще без... Отак ви взяли, отак різали цю, цей же ж гарбуз, гарбузом протерли, і воно зажило, чи що? Получается, он очень острый был, да, он так все остренько отрезал, я его вытащил, приложил. А скільки у вас травм взагалі за роботу таку з карвінгом, коли почали займатися? Багато різались? По голові не били. Ну, руки, да. Руки. Да, ну, руки. Треба дуже обережно. Ну, у любого повара руки, я так думаю, нас... особливо ліве. Ну, ясно. Віталій, у нас залишається з вами дуже мало часу. Так. Ну, я думаю, ми встигнемо, так? Що ми робимо? Стараться. Очки? Очки. І ну, рота. Давайте, брови. Можемо ми ще й брові зробити. Отакі. Ага. Ну, пускай будуть такі. Там можна любий рисувати. В принципі, от. Ну, так, це все... схематически, да, нос у нас. І... А ви завжди малюєте? Чи так можете на око вирізати? Ну, можна вже то, що там, допустимо. Я чесно говорю, я ж не художник такий, щоб от цього самого. Мені треба, я в школі зайчика передавлював там через этот самий. Через кальку? Да. Ну, такого, я не знаю, у мене завжди виходить веселі. Ну, правильно, не знаю, чого почему-то, ж? Не страшні, веселі. Нехай буде веселий. Да. Ну, пусть буде весело. Скільки ми зубів? Два зробимо або більше? Та хай буде. О, нормально. Та пусть хоч два буде. Можна взагалі. Ну, дивіться, схематично. Ми намалювали очі, носа. Ну і такі зробили його таким веселеньким. А подождіть, це брові ж були. Хоча можна... А дивіться, класні. Ну трошки ну, да. Насуплені вийшли. Ну тут такі тут самі, як азіат какой-то. Давайте ми їх чуть-чуть, це саме. Підправимо, так? Ну, ну так, коли виріжеться, буде трошки ж не так. Все одно. Ну так от буде, так? Да? Ага. І от, пускай то будуть глаза вже. І треба обов'язково зрачочки йому зробити. Угу. А зрачочки можна зробити, вже, якщо хочеться, щоб був кумедний, можна там такий косоглазий. Там, ну, рамор. Нехай буде. Один ну, такий? Отак от. Ага. Ні, ну, один так, можна лево-право потолок смотрити. Нехай буде, нехай. Ну, давайте зробимо його косящим. Ага. Ну що, дві хвилини залишається. А ви що? Ага. А ми так, оце тут. Це як на цих. На соревнованиях. Як на змаганнях. А скільки вам там давали часу? Дивіться обережно пальці. Обережно. Так, так, так. Ну, я ж за ваші пальці найбільше переживаю. От. Оп. Носик. Так. Вже є. Носик є. А на змаганнях скільки дають часу? Ну, там по-разному можна. Можна. Є різні соревнування. Можна 3 години різати. А є такі, що на швидкість? Ну, от на швидкість. Время. У тебя є время, і за це время треба... вирізати якусь композицію, предоставити. Бачите, як швидко час лине? Просто збігає. Обалдеть. Я навіть не знаю, успію чи ні. Та встигнете, треба просто постаратися. А ви не дуже так вирізаєте там, може? Ні, ну тут же ж, розумієте, треба прорізати до кінця. А, до кінця все одно треба. Тому що він не вилізе. Клас. Та, все виходить. Та, у вас за 10 секунд уже вийшло, дивіться, все зробили. О. Yes. Угу. От чому треба іменно от ці от прорізи робити? Глибокі. Такі глибокі, так. Да. І чому треба чистити? Тому що... ну, охайніша ж вона да, потім сразу буде, же, так. От видите, я чуть-чуть обрізав, ага, і у нас вже готово. І вигляд готово буде ще зовсім іншим. Так, ну і залишається тут у нас зовсім трошки. Так часу чи різьби? І одна хвилинка. Віталія, я знаю, ви все зможете. У вас завжди зараз все виходить. Зараз знаю, знаю. Отак, дивіться. Забалакались. Якщо Віталій отак швидко, шеф-кухар, золотий чемпіон з карвінгу, чемпіон світу, не просто так, я вам скажу. Зробив це, звичайно, пан Віталій це зробить дуже швидко, тому що він майстер. Я думаю, вам без такого ножа доведеться трошки попотіти, щоб зробити, але все одно це можна, можна все. Так, і отут у нас, смотрите, ми зараз... Ага, от так, от... свічку вже підпалюємо? Да. Так, а підпалюємо? Є, ну а як же? У нас все є. Так. Зараз дістану. А, це біля вас, то біля вас. Останній штрих зробимо обов'язково. Раз. А, отак от іще. Ну, це буде об'ємний тут такий у нас. Да. Ага. Так, є. Ой. Ну, мабуть, знаєте, що зробити? Угу.
Намочіть, пожалуйста, этим. Так, трошки, а, ватку, щоб давайте зробимо. Протерли. Ага. Протерти треба, давайте. Опа. Є. Є і все є? Угу. І отак от, зараз. Так, все? Так. А ну, о! О, який гарний! Санітайзер. Ой. Працює санітайзер. Ну, нам просто треба потім повитирати ось ті наші намальовані. Намальовки. Намальовки, так. От. Так, о. Ну що? Ну класно, класно. Ми вже все зробили. Та дивіться, супер, супер. Все є в нього? Він... О, який. А, ну що, давайте, а свічка вон там, там. Там. Так, де у нас свічка? А, там. Запальничка. Так, запальничка. Зараз підпалюємо. Работает. І побачимо, як воно буде виглядати. А ну-ну-ну. Так, о, тільки треба. Ага. А уявляєте, як це буде в темноті? Це просто буде інакше. Це буде бомба. Бомба. О, так, клас. Так, ну, де там? Ось, ось він, ось. Горить. Ось такий гарбуз. Та горить, горить, а як же? О. Трошки. О. Трошки треба. Все, є час. Встигли? Встигли, встигли. Супер, все. Супер. Дивимось. Ось так. Куди Віталій я? Лапінський зробив такого гарбуза. Клас. Ми сьогодні встигли і про Карвін поговорити, і гарбуза вирізали. Ну що, дивіться уважно, дивіться, як це зробив шеф-кухар, майстер з карвінгу. Віталій вміє, знає, як поводитись з овочами, фруктами і з усім, що потрібно. Я так сподіваюся, що настрій у вас у всіх вже покращився. Це тільки початок. Якщо вже можна зробити ось таку справу, то я думаю, що інші якісь там, може, витівкуваті узори, то можна зробити, так? Можна до навчитися. Свята. До свята є ще так. Час. Ну, ще є, ще я вам є. Бажаю натхнення, наснаги, і щоб душа тягнулася до пісні. А, супер, дякую. Будемо здорові. І справді треба, щоб кожен з вас мав найголовніше – це гарний настрій, бажання, натхнення, а все решта вже прикладеться до усього, за що ви візьметесь. Зустрінемось за декілька хвилин.